Пам'ятники архітектури, археологічні знахідки, історичні об'єкти – усе є у Дніпрі. Нещодавно профільне управління міськради організувало моніторинг історичних місць Дніпра. Усе для того, щоб зафіксувати та скласти перелік пам'яток міста. Про те, які об'єкти вважаються історичними пам'ятками та скільки їх зараз у Дніпрі, сьогодні поговоримо з начальницею управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради Надією Лиштвою. Вітаю вас! Розкажіть, будь ласка, про моніторинг історичних місць, який відбувається зараз. Доброго дня. Ми моніторили місто, в принципі, кожен раз, коли виходили на об'єкт. А зараз ми це робимо з метою, ми його впровадили постійно, на постійній основі, кожен тиждень виходимо спеціалістами, тому що було в цьому році перезатверджено історико-архітектурний опорний план. До цього діяв історико-архітектурний опорний план 2007 року, пройшло багато вже років, 13, і багато що змінилось і в забудові, і в самих об'єктах. Якщо в 2007 році ми, в принципі, знали, і там була така категорія історичні, цінні історична забудова, то зараз за новими нормативами розбили на рядову і значну історичну забудову. І ще є така малоцінна історична забудова, тому моніторинг пам'ятки ми і так знаємо, їх у нас в місті, вони є в переліку, а ось оця рядова, як її розбили історичну забудову, як вона зараз виглядає, чи є до неї прибудови, надбудови, бо змінилось законодавство, це є метою моніторингу. Ходимо більше всередині кварталів, щоб дивитися, що відбувається там за червоною лінією забудови. Які об'єкти вважаються історичними пам'ятками і скільки їх зараз у Дніпрі? Пам'ятками вважаються, в принципі, тільки ті об'єкти, які занесені до списку, тобто затверджені рішенням або облдержадміністрації, або Міністерством культури. Ще є пам'ятки національного значення, вони заносяться Кабінетом міністрів. Тому, в принципі, вони є пам'ятки, це є перелік, археології у нас близько 19, історії близько 150-200, бо там різниця через декомунізацію, через їх вводять, виводять, і пам'ятки архітектури – це 148 об'єктів. Наведіть приклади, які у Дніпрі є такі місця. Наприклад, ми можемо взяти будинок поля, в якому він жив, садиба на площі Соборній. Дуже багато років вважалось, це просто одноповерховий будинок, там, де був дитячий садок, його перебудовували. І оце десь у 2006-му, десь 7-му році були знайдені відповідні мапи, які доказували, що саме в цьому будинку жив Полі. Ми подавали на пам'ятку національного значення, оскільки ця особистість, вона рівня регіонального, допомагала всій області. Ну, Міністерство культури вирішило, що тільки місцевого значення, але, може, в подальшому будемо подавати документацію більш... Хоча була аргументація нормальна, робили і історичні відомості додавали. Якщо вже ми почали говорити про постать Олександра Поля, то, можливо, ви розкажете про те, як зараз тривають пошуки його могили. Хто цим займається і які результати? Займається цим Дніпровська археологічна експедиція, це Дніпровська філія Академії наук України. Вони мають всі відповідні дозволи, і розкопки ведуться як у будні дні, так і у вихідні. Зараз вже зняли перший шар там, де був такий шар культурний, можна сказати, на шаруванні колишнього парку відпочинку, який там був останнім часом, ну, радянським період. Потім зняли шар 50-х років, коли кладовища вже закрились, десь от 48 роки його закриття було. Зараз вже дійшли до шару фундаментів, але коли буде що знайдено остаточно, це буде тільки після того, як буде виданий археологічний звіт, і ми зможемо вже точно сказати, що це фундаменти Лазарівської церкви. Як захищаються законодавчо зараз такі архітектурні пам'ятки і як стежать за цим у Дніпрі? Пам'ятки захищаються, ну, по законодавству є процедура, є пам'ятки історії, археології, всі, ну, у них однакова процедура. Але іноді, ну, місто велике, не встигаєш подивитися на всі пам'ятки. Ми знаємо, що у нас є пам'ятки в Нових Кайдаках, і на Діївці, і на Ігрені. І, в принципі, нам надходять звернення громадян, або хтось виявив, щось сказав, і тоді ми виїжджаємо на місце, фіксуємо, складаємо якісь акти про правопорушення, або вживаємо заходів, бо, ну, зазвичай власники не знають, що іноді навіть не знають, що у них будівля є якоюсь пам'яткою. Дошки зараз, от якраз тендер завершився. Ми охоронні дошки плануємо за найближчі 50 днів
той, хто виграв, учасник тендеру, розвісити дошки по фасадам, і тепер ніхто не зможе сказати, що не знав, що це пам'ятка. Дуже дякую вам за те, що завітали сьогодні до нас. Я сподіваюся, що і архітектурні пам'ятки, і такі історичні знахідки вдасться зберегти. Про історичні пам'ятки Дніпра та їхнє майбутнє сьогодні у студії відкритого говорили з начальницею управління з питань охорони культурної спадщини Дніпровської міськради Надією Лиштвою.